Голубий вагон стоїть, не їде. Дитяча залізниця в Ужгороді вже сьомий рік не працює. «Укрзалізниця» підрахувала, що цей об'єкт збитковий, міська рада готова була його прийняти на баланс. Проте далі гучних заяв справа не рушила. Цього року знову заговорили про відновлення одного з улюблених місць ужгородської дітвори. Та чи до снаги і кому оживити старий потяг, дізнавався Роман Сов'як. Ось так відчиняють двері до дитячої залізниці. Сюди навідуються хіба охоронці та активісти. І те кілька разів на рік. Щоразу двері відкриваються не ключем, а ломом. Колись відома та охайна дитяча залізниця перетворюється на металобрухт. Представники «Укрзалізниці», на чиєму балансі перебуває об'єкт, ще у 2009-му підготували документи на передачу атракції місту. Але до кінця справу так і не довели. Проте вартість відновлення вже порахували. Орієнтувальна стоїмость даних вагонів, двох капітальний ремонт – 4 мільйони 700 тисяч. Це тільки вагонів. Остальне – путєвое господарство тут. В нормальном состоянии. Здесь тоже справка от путейцев 200 тысяч. Общая цена восстановления детской железной дороги около 7 миллионов. Активісти, котрі роками домагаються відновлення дитячої залізниці, переконані – суми відновлення завищені. Відновити залізницю можна за кількасот тисяч гривень. Проте до їхніх думок дослухаються через раз. Зробити кузовний ремонт, на сьогоднішній день це 100 тисяч, ми описуємося, тут ідеальний вагон. І питання на сьогоднішній день, що виставляючи для цього об'єкта таку ціну, 4 мільйони ремонт вагонів там, і тепловоз 150, то це неадекватні просто ціни, тому що тепловоз важливіший. Так? Двигун, там є ходова і так далі. І на сьогоднішній день в мене враження таке, що «Укрзалізниця», маючи такі тарифи, свідомо доводить до банкрутства такі об'єкти. Для того, щоб їх було легше порізати на металобрухт, чим довести до відповідного технічного стану. 3 роки тому тодішня міська влада зголосилася взяти на свій баланс дитячу залізницю. Депутати ухвалили відповідне рішення. Проте зараз називають його декларативним, адже суми відновлення змінилися. А брати на плечі баласт влада не хоче та нарікає на самих залізничників. З 2009 року ми ніяк не можемо отримати від них зрозумілої відповіді на питання, чи готові вони передати. Якщо міркувати критеріями еквівалентності, то за 8 мільйонів гривень можна придбати дуже серйозні об'єкти, дуже серйозні транспортні засоби. І тому для реставрації двох вагончиків і локомотива, на наш погляд, в першому наближенні це просто космічні цифри. В управлінні туризму ОДА сподіваються, що нікому не потрібна залізниця, таки перейде у власність міста. А державне підприємство, котре є власником, не тільки декларує, але й фактично передасть дитячу залізницю. Є рішення міської ради, яке було прийнято в 2013 році, яке поки що ніхто не відміняв, про те, що міська влада готова прийняти на свій баланс. І є переписка саме Ужгородського відділення «Укрзалізниці», на балансі якої знаходиться, власне, і дитяча вузькоколійка в Ужгороді, і Боржавська вузькоколійка, про те, що вони готові передати ці два об'єкти на баланс будь-кого, хто його візьме. Дивними насправді виглядають терміни, так, протягом яких розглядається це питання. Поки всі говорять, що дитяча залізниця отримає друге життя, вагони та будівля доживають перше. А починалось все зовсім інакше.